Доброго вечора, шановні відвідувачі сайту 20 минут.ua. Перепрошуємо за невелику затримку. З різних причин таке стається, часом технічні, а часом суто людський фактор спрацьовує. Отже, наша зустріч, як завжди, традиційна у середу. Зустріч в онлайн-режимі з гостем, який приходить до нашої студії. Цього разу мені дуже приємно представити вам тернополянку Ірину Мацко. Можу довго дуже представляти нашу гостю. От в мене аж два аркуші є надрукованих матеріалів, можете собі пересвідчитися всіх досягнень і всього, що зробила ця жіночка. І якби я почала оце все перечитувати, це, напевно, ми б зайняли половину ефір. Єдине, що хотілося б сказати все-таки, що ми завдячуємо саме Ірині Мацько тим, що в нас проходили вже двічі фестивалі дитячої, літературні дитячі фестивалі «Тербокрай». Маємо ми унікальні книжки, якими можна пишатися, якими, ну, думаю, що видавництво таким ставить собі в плюс, так? Коли виходить, наприклад, книга «Мого роду», це дійсно якийсь крок і дійсно велике досягнення. Тому розмова повинна бути предметна, розмова повинна бути цікава. Запитань прийшло доволі багато, причому можу зразу сказати некоректних, неетичних, недоречних запитань до нашої гості сьогодні взагалі не було. Думаю, що це через те, що сама тема доволі важлива і сама тема хвилююча. І тема, про яку дійсно люди хочуть отримати якісь, ну, і цікаві, і чесні відповіді. От на це ми сьогодні, пані Ірина, і сподіваємося. Пані Ірина, хоч щось хотіла сказати нашим читачам? Ну, перш за все, вітаю усіх, хто зараз мене бачить. І мені дуже приємно бути тут і мати змогу спілкуватися і якось висвітлити ті питання, якими я займаюся. І що мене цікавить, можливо, багатьох це цікавить, тому мені дуже важлива ця зустріч також. Добре, тоді ми переходимо до нашої традиційної розмови. І перше запитання, як завжди, до всіх гостей в нашій студії. Яка подія останнього часу, чи особисто, чи в житті країни, сталася така, що вас найбільше схвилювало? Ну, якщо брати такий невеликий проміжок часу, це буквально осінь. Це була дуже приємна подія, вихід другого мого альбомчику. І, ну, досить таки успішний вихід, і це вже другий наклад зараз надрукований. Напевно, це найбільше схвилювало. Як саме це альбом називається? «Рости моє деревце з міцного коріння». Це якраз альбомчик для дітей, які будують своє деревце маленьке. І, ну, це дуже така для мене важлива теж подія. Тобто ви, можна, чомусь виокремили саме досягнення, яке сталося у роботі. Ви ділова жінка в першу чергу, чи ви все-таки в першу чергу мама? Ну, напевно, що в першу чергу, звичайно, я жінка, мама, дружина. Ну і те, чим я займаюся, теж не на останньому місці, тому що я там живу. Це не просто моя робота чи таке якісь завдання, які я виконую, це є теж моє життя. Я переживаю за те, що я роблю, я якось його продумую, проживаю, тому це теж дуже важлива ділянка мого життя. Ну, я розумію, що вона важлива, але погодьтеся, це далеко не проста ділянка. І особливо в реаліях України і сучасної України. Так, це не проста ділянка, але якщо так склалося в житті, що мене, ну, якось повернуло в ту сторону, тому що справді повернуло, я за першою освітою економіст, а це вже була друга освіта, більш ближча до друку, до книжки, то, напевно, це не просто так, і, напевно, це таки моя така дорога, якою я маю йти і щось на ній зробити таке. Ну, але ви доволі багато часу віддаєте роботі, своїм обов'язкам професійним, так? І різним інтересам. А як ставляться до такої зайнятості ваші діти? Дітям подобається те, що я роблю. Не знаю, на рахунок того, чи
достатньо я їм приділяю уваги чи ні, це неможливо визначити, тому що можна весь день бути з ними, і це, можливо, буде замало. Це, напевно, що більше в якісному відношенні має бути, а не в кількісному. Але їм подобається, і вони в тому процесі. Вони знають, що я роблю, я з ними ділюся, говорю. І часом їм питаю, як їм підходить така книжка чи інша, як їм дизайн підходить, як їм малюночки чи подобається. Тому що це є якраз такі, як вони читачі мої. Тобто ви перевіряєте те, що зробили? Так, можна сказати так. Казки, які я пишу, теж першу чергу читають вони. Я їм роздруковую просто те, що написано, вони читають. Не знаю, наскільки це можна так оцінити вже про всіх дітей, чи їм сподобається, але я хоча б по них можу побачити, наскільки вона на них подіяла. Угу. Тобто якось оцінити, як вона може вплинути на інше. Добре, дуже вдячна вам за відповіді. Переходимо ми до запитань, які надійшли до нашого чату. Хочу відзначити також, що дуже багато питань, такого, що в нас не було, оскільки я веду взагалі такі онлайн-спілкування, дуже багато запитань надійшло до нас із соціальних мереж. Ставили ці запитання люди, які не ховалися анонімками, псевдонімами і тому подібне, вони називають себе, вони називають своїм. Чим займаються, вони ставлять предметні і такі доволі розлогі запитання. Тому до них ми зараз і перейдемо насамперед. Отже, Марія Морозенко. Вона працює в українській дитячій літературі, написано таке означення. Так, вітаю вас, Ірино. Висловлюю подячність за чудово укладений ошатний альбом «Книга мого роду». Чи пишете історію власного родоводу? Наскільки важливим, на вашу думку, є збереження розпорошених, замулених часом та понищених суб'єктно-об'єктними чинниками родовідних начал українців? Щастивим і гарно натхненною творчістю. Отже, можемо відповісти пані Марії. Чи пишете історію власного родоводу? Так, звичайно, я пишу історію власного родоводу, і звідти, і, напевно, що пішла ідея створення книги роду. Оскільки те, що я записувала для себе, це все було десь на листочках окремих, десь інформація про родинні зв'язки, десь якась інформація про місцевість, тобто це все було в такому розкиданому вигляді, і мені прийшла думка, щоб зробити такий альбом, в якому не тільки я, а інші люди, які цікавляться питанням родоводу, могли би вписати всі дані, які вони зібрали про свій рід, і зробити з цього таку книгу мого роду. Так і називається «Книга мого роду». От, а чи це важливо? На мою думку, це дуже важливо, і в даний час, звичайно, можливо, воно в якийсь час там викорінювалось і не хотіли, щоб люди знали свій родовід, адже це є така основа для кожної людини, є такий, платформа, таке підґрунтя, на якому воно може будувати і своє життя, і виховувати дітей на цьому. Тому не було, напевно, що вигідно, щоб люди мали таку якусь основу. Але, наскільки я знаю, в українців завжди була така традиція зберігати, шанувати свій рід. І тому ми повинні це відроджувати, згадувати і таки впроваджувати зараз життя і вчити це своїх дітей. Наступний читач, точніше читачка, Євгенія Пірок, керівник, автор, натхненник, всі дії, авторський творчий проєкт «Дія». Тобто теж людина пов'язана з літературою, з книжками, так? У неї кілька запитань.
Отже, так, будемо за чергою йти, щоб ми не забулися. Щире питання, Ірина. Перше запитання. Чим сьогодні можна привернути увагу дітей до читання та книги? Ну, чим можна привернути? Я теж, працюючи в бібліотеці, часто задаю собі це питання, і ми працюємо над тим з колегами. Це, напевно, що різноманітні проекти, які ми і втілюємо, і багато людей по Україні створюють такі проекти, до яких ми долучаємось. Зокрема, Євгенія Пірох є автором проекту «Додай читання». Це української ініціативи такої, до якої ми в Центральній дитячій бібліотеці долучилися. І зараз вже є створено 4 шпаківні, які нам допомогли зробити, розставлені в різних громадських місцях, де будуть книжечки. Ці книжечки дитина може взяти, почитати, поставити на місце, але це є в той час, в який вона щось очікує, немає чим зайнятися. Тобто лишній раз звернутися знову ж таки до книги. Ще один таким проєктом, який ми втілили також в бібліотеці, я була автором цього проєкту, це і книга «Велетень». Це також був такий крок до того, щоб показати дітям, як створюється книга, і щоб, оскільки це вже є рекорд України, щоб зацікавити цим рекордом, такою велетенською книгою, щоб вони заходили в бібліотеку, щоб дивилися на цю книгу і одночасно брали для себе щось, брали книги, зацікавлювалися нею. Таких проєктів зараз, що дуже приємно, є і розпочинаються такі проєкти, різні люди їх розпочинають, ми до них активно долучаємось. Я думаю, що книга таки не скоро відживе своє. І я переконана просто, що діти хочуть і будуть читати. Просто їм треба показати цікаву книгу і самим таку виховати повагу до книги, підняти її трошки рейтинг, напевно, що. І, звичайно, починати з себе. Якщо будемо читати ми, будуть читати наші діти. Мені Пірох дуже вдячна за такі запитання. Це зрозуміло. Коли діти бачать, що батько чи мати сидить з книжкою, їм стає цікаво. Так, що ж, так? Вони беруть приклад з нас, тому ми з себе повинні починати. Наступне запитання. Які завдання щодо читачів бібліотеки дозволили вирішити такий проєкт? Ну, я так розумію, що це знову ж таки про дітей читання, Євгенія говорить. Завдання там проєкт дуже цікаво побудований, оскільки це не тільки шпаківні з книгами, а це є ще видання такого журналу, теж всеукраїнського, «Блискуче перо». І в нашій центральній дитячій бібліотеці вже вийшов такий журнал, де є найкращий читач осені, де є творчі якісь роботи дітей, казки, їхні малюнки, де є анонс книг, які можна почитати, де є зустріч, знайомство з автором місцевим. Тобто цей журнал теж допомагає, підштовхує дітей до того, щоб вони самі творили. І він показує кращих, тих, хто тягнеться до книги, тих, хто таки щось робить, читає, малює, сам створює, що це є престижно. І я думаю, що такі завдання цей проєкт нам допомагає досить таки втілити в життя. І останнє запитання від Євгенії Пірох. Чи мають книжкові дитячі заходи запит у влади та адекватний розголос медіа? Цікаве дуже питання.
Звичайно, організовуючи Дивокраї, інші заходи, я мала справу і з медіа, і з владою. Влада допомагає у цьому, можливо, не настільки, як би хотілося, не завжди, не на все є кошти, я це розумію, але долучається до цього, підтримує, тобто наскільки можливо. Звичайно, хотілося б, напевно, що більше, але це вже інше питання. Чому так відбувається? На рахунок медіа, ну, не завжди, напевно, що теж не настільки висвітлюється, як би хотілося. Теж я розумію в силу яких причин, тому що багато є таких заходів, на які в першу чергу повинні би були, які би в першу чергу мали відобразити. І, можливо, не завжди можуть приїхати чи виділити людину, яка висвітить, але відгукується, звичайно, і інформація про це є. Зрозуміло. Добре, відповіли ми на три запитання Євгенії і переходимо до наступних. Читачів. Ірина Архитко-Мартинюк. Пані Ірино, ви проживаєте в Тернополі, у вас є чимало творів для дітей дошкільного віку. Чи не думали ви про створення казкової історії Тернополя саме для дошкільнят? Дякую. Чи я не думала? Думала, дуже багато є ідей, дуже багато є задумок і про історію Тернополя, оскільки я тут живу і це мені місце близьке. Я думаю, що з часом таки народиться така історія для дошкільнят, така адаптована для них, зрозуміла і цікава. Щоб вони, от, що би я хотіла в тому висвітлити, якщо я почну це писати, це має бути така казкова, напевно, що історія про рідне місто, яка заставить їх гордитися своїм містом, розповідати про нього всім, з ким вони будуть зустрічатися, і дозволить, напевно, що більше його знати і знати їх такі, як це назвати українською, такі позитивні його сторони, чим можна пишатися на рідному місті. Тому я думаю, що з часом це буде. Ну це дійсно, бачите, дуже хороші книжки є от «Тернопіль у плавні лід», так? Але ви ж розумієте, що це важко. Ця книжка це дійсно для дорослих і для людини, яка вже здатна усилити настільки складний і настільки об'ємний матеріал. Це треба щось таке дійсно просте, красиве і бажано в картинках. До речі, як ви ставитесь до того, дійсно мають бути дитячі книги настільки багато ілюстровані? Так, я думаю, що мають бути, тим більше в наш час, коли і діти, і навіть дорослі хочуть бачити і бачити щось так гарне, яскраве, тому, проілюстроване. Тому книга дитяча однозначно має бути ілюстрована і не просто ілюстрована, щоб там є ілюстрації і все. Мають бути якісні ілюстрації такі, і якісний друк, тобто дуже великі вимоги до дитячої книги. Тому, напевно, я трошки цим питанням вже зараз менше займаюся і даю таке професіоналам, оскільки все осилити неможливо. Зрозуміло. Добре, переходимо до наступного запитання. До нас написала Оксана Крутюк. Працює дитячим літератором, радіожурналістикою, підредактор, так? Ринок дитячої книжки нині розмаїтий, проте дуже неоднорідний якісно. На жаль, не всі батьки та педагоги можуть самостійно оцінити якість дитячої книжки. Які інструменти чи заходи могли б, на вашу думку, пані Ірино, допомогти дорослим орієнтуватися у полі дитячої літератури? Оце якраз, до речі, продовження нашої з вами розмови, якраз і запитання. Щоб якісну книгу вибрати, звичайно, зараз це не просто, оскільки друкується дуже багато всього
і не завжди належної якості. І звичайному користувачу, ну, споживачу, напевно, що не завжди відразу зрозуміло, чи варта та книга уваги, чи ні. І є такі, як на мене, такі інструменти дуже хороші. От, створений такий портал «Ключ», де висвітлюються книжкові новинки, висвітлюється, що потрібно, ну, що рекомендується читати, а що не бажано для дітей читати, відразу є рецензії на новинки, є якісь думки різних людей і в тому числі письменників про ці книги. От такі ресурси, я думаю, що мали би допомагати. І ще одним таким... Скажіть, як сам називався той ж... називається той ж... Ключ. Ключ, так. Це він, це якесь загальноукраїнське видання. Я чесно вам кажу, у мене діти вже великі. Це інтернет-портал. Ага, вже інтернет-портал. Так. Бачите, будемо заходити, будемо дивитися. Так, і ще одним таким інструментом, я думаю, що буде літературна премія «Великий їжак», яка була створена у 2012 році. І що там хорошого, це Мар'яна Кіяновська займається тим проектом. І що там дуже хорошого, як на мене, що визначаються справді якісні книги, які будуть потім якби мати таку позначку, що якщо це є премія «Великого їжака», то це буде означати, що це є якісна книга. Uh-huh. Тобто це теж допоможе пересічному споживачу, прийшовши в книгарню, відразу визначити хоча б таким чином, яка книга варта уваги для того, щоб придбати для своїх дітей. А ця от премія «Великого їжака», так? Це хто її встановлює, хто експерти? Хто визначає? Там є артисти, є визначене велике коло журі, я не буду називати по іменах, але там є і відомі досить люди, і літератори, і журналісти, тобто люди, які займаються літературою, які знають її, і ну, це все теж можна знайти на сайті, в інтернеті «Великого їжака». Але, як на мене, ця премія справді дуже цікава саме тим, що вона буде визначати якість. Угу. І на цю премію можна надсилати, тобто кожна людина, яка вважає, що цю книгу потрібно висвітлити, потрібно її нагородити, вона є справді такою важливою і має якусь вагу, і її може просто подати на цю премію. А вже далі йде відбір журі, яке вже визначає переможців. Угу. Добре. Наступний читач – Наталя Мощенко. Отже, запитання таке. Побажання і запитання. Так. Найкращі дні у житті пані Ірини. І чи важко було зробити перший крок і кинутися у вир такої, на жаль, малобюджетної і вторинної, як на загал, справи, як література для дітей і дитяче читання? Це перше. Перший крок, напевно, що він в мене був такий, якось природнім чином це все сталося, що я повернула мене життя у бік літератури, у бік книги, і крок був не зовсім такий усвідомлений, напевно, що, тому що я починала з ілюстрації, дизайну, верстки, тобто пройшла всі етапи творення книги. І писати я почала аж після народження дітей, тобто зовсім не багато часу. А вже потім якось само собою оцей вир, як говорить пані Наталя, теж мене так затягнув, оскільки деякі питання, ну, той же самий фестиваль «Дивокрай», чи працюючи в бібліотеці, різні заходи, які ми проводимо, це є близьке до моїх якихось поглядів, моїх принципів і мого бачення того, що можна зробити для дітей і як їх залучити, оскільки я теж маю дітей і я це розумію.
Тому це не настільки був мій крок десь, щоб я вирішувала, так я буду чи так я не буду цим займатися, наскільки це важко чи не важко. Просто я йду за тим, як, ну, якби, як кажуть, за покликом серця. Якщо я розумію, що це потрібне і це важливе, то я це роблю. До речі, ну давайте дійдемо до кінця запитання. У мене вже виникло одне запитання до вас особисто. Наскільки ваша родина, ваші чарівні діточки є для вас опорою і натхненням у житті і звершеннях? Це друге запитання від Наталі Марченко. Діти, звичайно, вони є якби каталізаторами того, що я почала писати і почала творити, тому це є дуже важливою такою підтримкою для мене. Це є мої перші читачі моїх казок, тому, звичайно, це є велика підтримка і родини, і дітей, за що я їм дуже вдячна. Нагадаю, у пані Ірини двоє дітей. Донька Анастасія і син Дмитрик, так? Так. Вже свідомо, вже можна говорити, це вже такі, напевно, з власною думкою, правда? Ну, 8 і 10 років, це вже діти такі вже досить дорослі, які можуть сказати. Як ставитись до того, якщо вони починають критикувати? От щось їм не подобається? Ну, я взагалі не тільки до їх критики, я до всякої критики відношусь так, прислухаючись. А вже потім роблю висновки, чи це так, чи все-таки я відстою свою думку. Але ніколи не роблю з цього великої проблеми, а прислухаюся. Добре. У мене якраз, чому в мене виникло таке запитання, якраз наштовхнула мене пані Наталя Марченко на нього. Ну чомусь от книжку дитячу вважають дійсно вторинною, так? І не скажеш, що на ній багато заробиш. Звичайно. Це, наскільки я зрозуміла, ви пішли з бізнесу, так? У вас було своє видавництво, а тепер ви припинили? Чи як поясніть ситуацію? Видавництво не припинило свого існування, воно є, воно зареєстроване офіційно, все, тобто там все нормально. Просто цими справами зараз я не займаюся. Тому що справді книга дитяча вимагає великих вкладень, вимагає команди, якої я наразі ще не змогла, напевно, створити, чи не зустріла, чи не, ну, напевно, що так має бути. І дитяча книга це є таке, ну я навіть не знаю, як сказати, набагато важче її створити, набагато більше праці туди потрібно вкласти, ніж в дорослу книгу, це я прекрасно розумію. І набагато важче зробити її цікавою, тому що ну, дорослу можна прорекламувати просто, там, люди купили, подивились, не сподобалось, це вже їхні проблеми. А якщо дитячу, і батьки набагато відповідальніше підходять до вибору книги, і самій дитині, щоб сподобалась книга, це набагато важче, ніж в дорослій книзі. Ну і, звичайно, такі технічні вимоги – це є і друк, і папір, і ілюстрації, тобто вкладень туди набагато більше. Але... Тому вони виходять настільки дорогі, так? Ну так, ну, але дитяча книга, ну просто вона не може інакше існувати, напевно, що діти хочуть яскравого, хорошої якості. Це мусить так бути. Тому на даний час я не можу сказати, що я припинила діяльність видавничу. Просто воно наразі так на другий план. Зупинилося трошки. Так, на другий план. Я зараз ті ідеї, які я планувала видавати в своєму видавництві, зараз віддаю іншим. Ну, як бачу, успішно вони проходять там і приймаються. І досить таки знаходять відгук в людей, тобто ідеї хороші були, наскільки я бачу. Ну, просто самі все зробити дуже важко. Ну, на жаль, бачите. Ну, не знаю, чи на жаль, можливо, просто не потрібно в різні,
намагатися бути і видавцем, тобто бізнесменом, і творцем. Це дуже важко. Це з одного боку пишеш те, що хочеться писати, а з другого боку потрібно видавати те, що буде сприйнято. Це дуже важко змістити ці два напрямки. Тому, напевно, що я думаю, що це правильний вибір в тому напрямку. Тобто ви зараз зробили ставку саме на творчість? Так. Добре, а яка казочка зараз пишеться? Казочка зараз пишеться, зараз вам трошки відкрию такий, ну не секрет, але книга мого роду, а також другий альбом «Рости моє деревце» з міцного коріння, задали мені таку тему, дуже цікаву, яку я почала навіть досліджувати трошки. Це є родовід, родове дерево і важливість складання цього родоводу. І саме для дітей мені хочеться якось трошки більше так відкрити цю, ну не в сухому вигляді, а в художньому такому, в цікавому. І зараз я працюю над створенням п'єси про родинне дерево. Mm-hmm. Ну, не сама працюю, знову ж таки, маю співавтора, це людина, з якою я вже працювала над козацьким скарбом, це є Богдан Мінчук, наш теж відомий автор. Він був гостем нашої студії, ми дуже залишилися під глибоким враженням. Так, дуже енергійна людина, дуже така, ну, творча, і я думаю, що це десь на весну, я думаю, що це народиться таке, ця п'єса. Ну, бачите, привідкрили ми навіть такий великий секрет. Так, повертаємося ми до нашого сайту. Нагадую, ми з вами зараз на онлайн-режимі з спілкуванням з читачами сайту 20minut.ua. Це традиційний чат, і цього разу гості в нас Ірина Моцько. І переходимо до запитань, які поставили Ірині наші читачі вже під саму новину, тобто це не вже не соцмереж запитання, а саме які запитання прийшли до нас на сайт. Перше запитання від нашої постійної читачки, тому що я вже ці ніки навіть пізнаю і знаю. Тернополянка. Книжки яких місцевих авторів ви порадили б купити дорослим і дітям? Чи у нас немає таких письменників, які створюють шедеври? Ну, що я можу сказати? Поняття шедевру – це дуже таке відносне поняття, напевно, що в літературі. І якщо книжка знаходить відгук в душі читача, напевно, що вона має право на існування. І таких книг досить таки багато в Тернополі. І що мені дуже приємно, досить вагомий внесок Тернопіль робить в літературу України, як на мене. І от на рахунок того, кого порекомендувати, ну, це на, як би сказати, це кожен має сам знайти, напевно, свою книгу і свій твір, який йому підійде. Але це, звичайно, і Леся Романчук, і Богдан Мельничук, і Валентина Семеняк-Штенгей, і Марія Валіцька. Тобто, ну, дуже багато в нас є людей, які пишуть, і я думаю, що таки знаходять відгуку у читача. А особисто ви з кого місцевих письменників знайомі? На рівні «Добрий день, до побачення» чи це дійсно як з Богданом Мельничком? Ну, це по-різному. Звичайно, з деким ми товаришуємо, з деким ми тільки «Добрий день, до побачення», як ви кажете. Але з цим колом, ну, звичайно, приходиться стикатися не раз. Ми на заходах різних працюємо разом і зустрічаємось на якихось святкуваннях. Тому це коло мені знайоме. Mm-hmm.
Добре, а от на рахунок того, що ви порадили зараз купити дорослим дітям, якась от останнім часом з'явилася така місцева новинка, що дійсно добре? На жаль, на даний час, напевно, що я не зовсім ознайомлена з новинками, цей період трошки в мене так випав з уваги, тому так, щоб сказати, от така-то новинка вийшла, я її рекомендую, я не можу. Наступне запитання у нас теж від постійного читача. Зараз мусимо зачекати, бо техніка трошки довше спрацьовує, ніж ми з вами спілкуємося. Олександр, це наш друг і постійний дописувач, живе в Росії, але не любить українську мову, любить наш сайт. І постійно ставиться питання до наших гостей. Олександр, як ви думаєте, чому не вистачає сучасній молоді і сучасній культурі? Дуже глибоке. Так. Дуже глибоке питання, але я на нього відповім коротко. Мені здається, що нашій молоді, нашій культурі не вистачає, ну як би сказати, людяності і зорієнтованості не на прибутки, тобто основним мало би бути не прибуток, не матеріальні якісь цінності, а все-таки зорієнтованість на людей, на те, що ми хочемо донести до дітей, до кожної людини, доторкнутися до кожної душі. Тобто мені здається, що проблемою таке є зорієнтованість на матеріальне благо. Маєте на увазі взагалі в всіх сторонах нашого життя, так? Тобто забагато в нас матеріалізму. Що, як це окреслюється? Якось так, мені здається. Звичайно, він повинен бути, але напевно, що все-таки на перший план потрібно ставити якісь інші цілі, а матеріальне воно вже додається. Зрозуміло. Добре. Наступне запитання від читачки, яка назвалась Ніку Марина. Отже, дитяча книжка, задоволення не дешеве. Які книжки ви за останній час купили своїм дітям? Це перше. Книжки – це моя слабість. Насправді, коли потрапляю в книжковий магазин, це просто мене дуже важко звідти витягти. Якщо я не візьму якоїсь книги, не куплю, це дуже рідко буває. Тому в книжкові магазини я рідко ходжу. В основному я їжджу на книжкові виставки, оскільки це не те, що вимагає, а це мене цікавить. Або запрошують, або просто я їду подивитися, які є новинки. І намагаюся завжди своїм дітям новинки, цікаві книги, які я там бачу, тому що не все можна знайти в місцевих книгарнях. Намагаюся їх купляти. Які я останнім часом купила? Ну, це, напевно, що того ж старого Лева книги, які я привезла з книжкового форуму, який був у вересні. Я вже так наперед закупляю і собі, і знайомим. Це є і про події про собак Фальковича, і новий дитячий Кобзарик. Дуже мені подобається, там дуже хороша якість, і друк, і папір, і ілюстрації. Тобто мені здається, що це просто дуже хороша команда, яка там працює, і справді такий підхід до книги, який би... Це видавництво Старого Лева, так? Так, видавництво Старого Лева. Дуже багато в мене їхніх книг, які я везу дітям. Зараз в мене
син читає про Вовчика, геройська книга «Малого Вовчика», здається. А доньці я ще купила «Абаба Голомага» Матильда. От, тобто всі такі новинки я намагаюся якось відстежувати дитячі, і якщо, на мою думку, це цікаво і воно таке повчальне хоча б трошки, то я намагаюся своїм дітям це придбати. Тобто, яка мета? От ви кажете, повчально і цікаво. Mm-hmm. Все-таки, на що ви більше орієнтуєтеся? Коли берете книжку, ви читаєте анотацію, так? Mm-hmm. От яка книжка має перший шанс потрапити до вашого бібліотеки? Цікаво чи повчально? Ну, от який пріоритет? Це, напевно, що має бути такий сплав і одного, і другого. Я не можу це виділити окремо, що більш важливе, тому що якщо буде зовсім там саме повчання, звичайно, нотації ніхто не любить, і діти тим більше, вони це відчувають, і вони це читати не будуть, і скажу так, це воно мене чогось хочуть навчити, я це читати не буду. А коли це в такій легкій формі подано, але проглядається по тексту, і цікаво викладено, звичайно, таку книгу я візьму. Добре, і наступне запитання від тої ж читачки Марини. Отже, там йшлося про те, які книжки ви за останній час купили студентів. І наступне запитання, як пропонуєте читати тим батькам, які не мають багато грошей? Як пропонуєте чинити тим батькам, які не мають багато грошей? Тобто книжка дорога, дитяча, що їм робити такого? Якщо книга дорога, що робити? Ну, книга дорога зараз яка? Та, що видана в такому хорошому форматі з глянцевими сторінками і багато ілюстрована. Звичайно, вона набагато дорожча в твердій політурці. Але якщо взяти книгу, наприклад, збірку, де є, можливо, менші ілюстрації або чорно-білі ілюстрації, в м'якшій обкладинці. Тобто, якщо йдеться про те, щоб почитати дітям, можна знайти книгу, в якій є ті ж самі, можливо, твори, але вони подані в такому дешевшому варіанті, тобто це доступно. От. І ще один варіант, звичайно, бібліотека, в яку можна прийти і, ну, не будь-яку, звичайну книгу, тому що не всі новинки є, але намагаємося хоча б такі основні новинки мати, співпрацювати з видавництвами, і в бібліотеці можна досить багато знайти. Навіть з тих старших видань, того ж самого Нестайка зараз перевидають, можливо, важко купити таку книгу, тому що це є нове видання, вже ілюстроване і так далі. В бібліотеці можна ту ж саму книгу знайти ще того видання Мардянського, але це той самий твір, який можна почитати в дитині. Угу. От я просто пам'ятаю своє дитинство, так? У нас було ще, я вчилася свого часу в першій школі, це перша Коперника, навпроти була обласна дитяча бібліотека, це в нас фактично так і було. Ми зі школи йшли через бібліотеку, йшли додому. Погодьтеся, діти зараз усім по-іншому ходять. Ну так, трошки по-іншому, але вони приходять в бібліотеку, і ми створюємо всі умови для того, щоб вони до нас приходили, оскільки бібліотека зараз не є тільки книгозбірнею і таким місцем, де тільки зберігаються книги, які ми можемо видати. Тобто ми зараз набагато ширше можемо надати послуги, це є і комп'ютерний зал, який нам надала програма «Бібліоміст», куди приходять діти, можливо, за той самий комп'ютер, але в той же час вони мають змогу взяти книгу і бути в тому оточенні книг, проходячи повз них, вони таки можуть вже додому взяти собі книгу. Крім того, різні заходи, які ми проводимо з відомими письменниками, і той же Курков до нас приходить, і
дуже багато таких і наших місцевих, і приїжджих авторів беремо участь і в Дивокраї, і в бібліофесті. Тобто діти зараз з різних питань можуть зайти в бібліотеку, не тільки за книгою, а вже потім можуть залучитися до того, що їм сподобалась книга, і взяти її. І Марина поставила нам ще одне запитання. От якраз це запитання про продовження нашої розмови. І ще одне. Діти і комп'ютери. Що ви про це думаєте? Чи є це проблемою? Якщо є, то як її вирішувати? Ну, частково, напевно, що так, звичайно, це є проблемою, оскільки діти зараз дуже часто, приходячи за комп'ютер, включають соцмережі або ігри. Це є проблемою, оскільки вони там не завжди можуть щось корисне для себе почерпнути. Але мусимо з тим погодитись, що комп'ютер зараз є невід'ємною частиною і якимось таким конкурентом книжки, напевно, що. Тому, знову ж таки, книжка, чому вона повинна бути такою цікавою, яскравою і так далі, вона має конкурувати, вона має зацікавити собою. І в тому ж комп'ютері, в інтернеті потрібно, звичайно, створювати такі умови, тобто вже нам, дорослим, приходиться думати над тим, як зацікавити в комп'ютері читання і книгою, і як подати її так, щоб дитина, навіть прочитавши в інтернеті, якусь анотацію прийшла і взяла ту книгу почитати. Тобто, якимось чином створювати такі умови, щоб вона з соцмереж, з ігор, все-таки, навіть зайшовши на сайт, де є книги, просто є анонс, чи є твір якийсь, навіть там почитала, це не є нічого страшного, це є теж те саме читання, але це є нашим завданням. Зробити такі умови, щоб вона... Ви знаєте, коли спілкувалася з Євгеном, депутат обласної ради, там, в принципі, не будемо так, щоб це не звучало як політична реклама, так? Він каже, що він свого часу побачив проблему, що внуки перестали читати, і він цим стурбувався. І він знайшов вихід. Каже, що раз вони читають таку книжку, що її можна взяти в руки, він почав цілеспрямовано працювати над тим, щоб набирати для них електронні книги, але такі, які він вважав за потрібне їм подати. І за рахунок цього от так він вийшов з ситуації. Тобто це теж шлях, це теж порада для багатьох батьків. Це дуже хороший шлях теж, тому що, я ж кажу, ніхто не відміняв сучасні технології, і зараз такий час, що без них не обійдемося. Тому ми мусимо якимось тут таким, наприклад, шляхом теж давати можливість дітям читати. Це, я думаю, теж буде велика користь, і не обов'язково книга, якщо книга його читають, то має бути паперова. Можна електронно почитати, головне, що дитина читала і сприйняла це. До речі, от як на вашу думку, чому потрібно, щоб дитина читала? Дитина, щоб читала, потрібно для того, щоб вона розширювала свій кругозір, щоб вона вчилася творити також, щоб вона якось більше набиралася з книг, читаючи казки, що ми беремо звідти. Ми беремо якісь ситуації, які ми можемо потім, читаючи їх в казковому вигляді, ми можемо їх примінити в житті. Тобто знаходила якісь відповіді на свої питання, які вона не може вирішити, не може запитати когось. Тобто це дуже важливо, звичайно.
От як на мене, от я читала, був період, коли мені не йшло читання. Я це дуже чітко пам'ятаю. Чому не йшло, ну, очевидно, мене не зовсім правильно вчили читати. Так, я не мала, не отримувала насолоди від читання. Десь у підлітковому віці я тільки відчула те, що мені дає книжки. Смак. Смак до книжки, так. І я це визнаю чесно, і відтоді я фактично не буває у мене такого, щоб я не мала книжки в руках, і ну, у мене зуд. Не треба, так? Але суть в чому? Суть в тому, що мене, от особливо я пам'ятаю себе у дитинстві, набагато більше приваблювало не якісь там дійсно життєві ситуації там, і що відбувається. Був період захоплення, наприклад, природничою літературою. Так? Хотілося дізнатися більше про природу. Потім був період захоплення там, науковою фантастикою. Теж таке пережив. Так само зараз діти от, переживають оці захоплення фентезі. Захоплення... Ну так, є такі періоди. Детективи, фантастика, звичайно. Кожна людина свої хвилі, так, правда? Так. І вони не залежать, в принципі, від... Тоді читається серіями цілими. Так, є, а тоді вже починають з'являтися там улюблені автори, чи так. Автори, які там, ну, чи навпаки стоять. Це, напевно, що в кожного, так, мене приводи. Але я до чого веду. Для мене було дуже важливо саме елемент фантастики. Що я могла собі в голові уявити оті всі сюжети, які зображав автор. Ну так, і це потім дає можливість дитині і самі фантазувати, і от розвивати ту ділянку з свого мозку, напевно, що, щоб от, побачити ті картини, що вона, про які вона читає, і самі щось придумати. Я ще, до речі, до сих пір дуже люблю. От, я знаю, що люди є, які не люблять дивитися художні фільми після того, як читали книжку. Я якраз так і люблю дивитися. Тобто якраз не навпаки, а щоб я прочитала книжку, а тоді подивилася фільм. Не завжди, напевно, співпадає. І ну, жодного разу я би не сказала, що фільм вийшов кращий, ніж моя особиста фантазія. От так. Так. Тому що я теж багато думок таких чула, що така книга цікавіша. Чому цікавіше? Напевно, що так, як ви кажете, що людина тоді от своєю фантазією набагато вона якось краще змалює це все свого боку, ніж потім побачивши це все на екрані. Просто на екрані ми бачимо це очима того самого хлопчика, який сидить в режисері, так? А в нас тут власний режисер, і він, ну, часом буває набагато цікавіший і талановитіший, ніж той, який створив навіть страшенно дорогий за мільйони доларів фільм. Але бачите, ну, як на мене, в першу чергу треба, щоб дитина дійсно відчула смак книжки. В першу чергу, примусом. Це, звичайно, результату не буде. З-під палки нічого хорошого не буває. Ну, бачите, ми з вами в тому плані однодумці. Переходимо до наступного запитання. О, ваша тезка ставить питання, Ірина. Пані Ірино, скажіть, коли ви зрозуміли, що хочете творити для дітей? Як вам вдається поєднувати улюблену роботу з домашніми справами і турботою про дітей? Зрозуміла, що хочу творити для дітей. Ну, я ж кажу, якось це все так само собою відбулося. Це після народження дітей створилась якимось чином. Написалась одна казка, потім інша, потім вже їх набралося декілька. І якось такого задумування над тим, що я хочу, от саме, я хочу творити для дітей, і от я починаю, такого не було. Якось воно само так сталося. І так мені написалося. І з часом я вже зрозуміла, що це таке моє, тому що те, що я пишу для дорослих, це, ну, це трошки інша сфера, і я вважаю дитячу літературу, твори для дітей таке основним в моїй творчості. Угу.
Але ж ви пишете і для дорослих. Що саме це для дорослих? Чи в чому там от та фішка? Що це от видно, що це для дорослих, а це от для дітей. Ну, настрій інший, коли беретеся писати? Кардинально інший. Для дорослих це є маленькі замальовки, оповідання, які десь пережиті, продумані, десь якісь емоції викладені. Тобто це все якось так трошки важче дається, напевно, що емоційно. І це не завжди я можу написати, якщо нема такого настрою на новелу чи на якийсь повість дорослу. А дитяче – це досить таки легко воно дається, оскільки тут я можу пофантазувати, ну, трошки побути дитиною, подивитись тими очима і викласти таким от дитячим якимось легким і цікавим текстом, який просто дозволяє і мені пофантазувати, і до дітей достукатися такими легкими і простими реченнями. Ще один нюанс. От дивіться, зараз ви пишете казки. Казки – це трошки інше, ніж фентезі, так? Зараз таку модно. Як ви вважаєте, тут є різниця? І багато хто вбачає в фентезі негатив. Надто захоплення чимось містичним. От як ви до цього ставитеся? Ну, до фантастики я ніколи так дуже тепло не ставилась, напевно, що. Хоча був такий період, що читала її, і мене це якби цікавило просто подивитися, яка вона є, і знати для себе. Хоча вона мене ніколи не приваблювала. Можливо, справді тут трошки є такого якогось негативу чи такого неправильного потім сприйняття дітьми, але сама казка, мені здається, що тут нічого негативного немає, тому що там просто ці казкові моменти дають можливість дитині зрозуміти, що очікувати того якогось справді доброго, справді такого якогось хорошого вирішення, бути налаштованим позитивно і знати, що все налагодиться, якимось там чином, але налагодиться, все буде добре, тому що добро переможе. Звичайно, це основне, мені здається, тому що якщо ми це закладемо дітям, вони будуть налаштовані на добро, на позитив, тоді в них буде все вдаватися. Ніколи не пишу, не намагалася показати, тим більше в дитячому творі, от наші реалії такі, деякі сумні, надто жорсткі, так. Вони до цього прийдуть, а в казці таке, вони, напевно, що хочуть бачити диво, бачити позитив. Я сама, коли переглядаю фільм і бачу негативне якесь закінчення цього фільму, мені шкода часу, який я для чого я дивилася, якщо все погано закінчилось. Дуже важко якось після того. Не люблю такого, тому і не пишу такого. Добре, наступний читач Сергій. Ірино, ваша книга «Мого роду» видавництва «Старого Лева» стала бестселером. Про що йшлося, зокрема, на сайті видавництва? Які ваші плани? Адже наступна книга має бути ще кращою. Чи ви не плануєте почати писати для дорослих читачів? Ну, очевидно, читач не зовсім з вашим творчим доробком знайомий. Але, і, в принципі, ми вже частково відповіли на це запитання, але, може, хочете щось додати? Які плани на майбутнє? Те, що читач не ознайомлений, це не дивно, тому що дорослі твори в основному зараз є тільки в інтернет-якихось виданнях, на сайтах літературних, теж в інтернеті. І друкувалися декілька моїх речей в журналах літературних. А так, окремим виданням нічого наразі немає. Але готується. Тому це питання якраз було,
чи не плануєте почати писати для дорослих, і яка наступна книга, це якраз книга для дорослих буде. Десь шукайте, буде автор чесно написаний, так? Так, чесно написаний, все від себе пишу. І буде написано на тій книжці автор Ірина Москова. Що чекайте ви і шукайте в книгарні. Наступний теж у нас чоловік. Запитання від Григорія. Григорій цікавиться, чи не заважають вам, пані Ірино, ваші модельні зовнішні дані у творчості? І чи допомагають вам вони у вашій роботі? Дуже цікаве запитання. Напевно, що не задумувалась над тим, як вони там, чи які вони, чи допомагають, чи не допомагають. Це таке питання, що мені дано, це дано, це не я вирішувала. Тобто, мені набагато важливіше те, що мені, як вважають люди, що мені дано по творчості. Тобто, наскільки я можу достукатись до людей і наскільки дає відгук в їхніх серцях те, що я пишу, наскільки вони відповідають на мої твори, це набагато важливіше, а над питаннями даних я якось ніколи не задумувалася. Наступне питання ми теж вже частково відповіли, але я думаю, що вам буде що додати до відповіді Олександру. Олександр цікавиться, як прищепити дитині любов до читання і яким чином відірвати її від монітора? Ну, частково ми вже відповіли, звичайно, але почати, напевно, з себе. Почати читати, показати, що ви теж читаєте, що тримаєте книгу в руках, принести дитині, підібрати спочатку, а тоді принести дитині цікаву книгу і навіть спочатку почитати їй трошки, щоб вона зацікавилась. А далі, я думаю, вона вже зацікавиться сама, якщо не одну книгу, то іншу. І я думаю, що це можливий такий варіант, щоб зацікавити книгою. Зараз, тим більше в сучасній літературі українській, є чим зацікавити. Достатньо в нас і молодих письменників, які дуже цікаво пишуть, і таких, які вже стали бестселерами. Тобто зацікавити чим є, тільки бажання. Дмитро. Наступний читач. Дмитра цікавить дещо інше. Пані Ірино, ви захоплюєтеся фламенко. Коли знаходите час для танців, маючи таке насичене подіями життя? Так, фламенко – це дуже близький для мене танець. І був такий час, коли я просто мріяла про те, де я зможу навчитися, тому що в Тернополі не могла знайти таких курсів. І я не можу сказати, що я ними займаюся зараз. Це, звичайно, захоплення, я це дуже люблю. І я думаю, що ще знайду на це час так більше зайнятися навчанням цьому танцю. Але це було буквально півроку, напевно, що я займалася. Зараз я цим не займаюся, хоча не покидаю думку про те, що продовжу. Зараз часу на це немає. А взагалі для чого був потрібен танець? Ну, це
Я не думаю, що тут зігнати треба було зайві кілограми, тому що фігура кінотку. А от для чого потрібен був жінці танець? Це дуже... От саме фламенко, я не знаю, чому він мені настільки близький. Ну, це як теж якийсь спосіб такий самовираження, це викиду цієї всієї енергії, коли ти можеш це все, що всередині десь нашарувалося, вистукати, вихлопати і витанцювати. Це дуже такий енергійний, гарячий танець. Він же ж не український, так? Він не український. Не зовсім. Ну, а чому? Але в ньому от настільки є тих емоцій, можна виразити, можна це все настільки з себе скинути, виклюкнути, так, що от він мені дуже близький. Ну, на жаль, його не всюди можна танцювати, наприклад, вдома я цього робити не можу, оскільки там постійно ці потрібно вистукувати. Я думаю, мої сусіди цього не витримають. Нам це потрібно руками. Так, так. Це потрібен паркет, каблуки і силу в ногах. Тобто це потрібно спеціальне приміщення. Це такий енергійний танець. Танець мені дуже подобається. Добре. Наступна читачка Оксана, такий нік. Є кілька запитань, будемо читати за чергу, так? Перше запитання. Як ваші близькі ставляться до вашої творчості? Ну, ми частково теж відповідали на це питання. Ставляться з розумінням, з підтримкою, наскільки можуть, допомагають. Частково читають мої твори і слідкують. Ну, але це дуже індивідуально. Намагаються підтримувати. Угу. От наступне питання якраз в продовження. Чи читають ваші діти книжки вашого авторства? Читають. Читають і навіть в багатьох моїх казках, ну, звичайно, десь проглядається одна чи друга дитина, чи дві разом якісь їхні риси, якісь їхні такі манера поведінки, вчинки. Тобто їм навіть з того боку, напевно, що цікаво, як мама там подала і що там вони свого знайдуть. Хоча там, я думаю, кожна дитина може щось своє таке побачити, тому що не намагаюся прив'язуватися якось до однієї дитини і описувати просто. Ви описуєте, ну я не знаю, що вам ближче, писати там про історії казкової історії звіряток, чи це історії ранніх дітей, але от з такої точки зору, то що вам ближче? Ну, я тут теж не можу так однозначно сказати, що ближче, воно якось теж само собою вимальовується, тому що в одних казках, наприклад, «Мамине серденько», там є історія про маму і про хлопчика. Тобто це повністю така, якби, ну, дитяча історія про дитину. А інша історія, наприклад, «Медовий сухарик», хоча його можна було би подати і з іншого боку, як з дитячого, тобто персонажами зробити дітей. Але, на мою думку, якось це було не зовсім би цікаво. І там головним героєм є сухарик, який просто скибочка хліба, яка суха скоринка. От, і просто на прикладі цієї скоринки мені здавалося, що буде легше. Тобто це була як асоціація така, що цей персонаж відразу, навіть своїм виглядом, навіть тим, що це є сухар, це вже визначало якісь риси цього героя. Ну, тобто вам як народжується взагалі ця ідея? Ну, бачите, головний герой сухар, так? Головний герой зовсім там дівчинка чи хлопчик. Є і звірята, звичайно. Ідея. А я не знаю, де звідти. Не звідти, напевно.
напевно. Ну, я ж кажу, коли я бачу, що героя, тобто є тема якась, яка мене зацікавила, якась, це може бути фраза, речення, момент, якийсь подія, будь-що, може бути таким спонукати до розвитку. І тоді, якщо є якась асоціація з чимось, навіть з тим самим сухариком, чи навіть про дверну ручку, в мене є теж твір, це для дорослих, про звичайну ручку, яка в кожних дверях. Тобто, якщо є така асоціація, то я можу в тому напрямку вже рухатися, розкриваючи, описуючи, тобто, це як персонажа. А якщо немає такої асоціації, тоді просто воно йде, можна на звірятах це, хоча мені це ж не дуже подобається. Або просто показати на відносинах між дітьми, чи так якось. А в яку пору дня, ночі краще пишеться? Коли спокійно, коли ніхто телефон не дзвонить, коли ніхто мене не смикає, тоді найкраще. Це може бути будь-яка пора дня, крім ранку. Я сова. Зранку не твориться чомусь. Добре. Наступна читачка Оксана Ісайва. Чи буде цьому році дитячий фестиваль? Такий були попередні роки, і чи плануєте видавати свої новели якимось окремим виданням? Теж частково відповіли, але частково можна уточнити. На рахунок фестивалю не можу сказати однозначно. Єдине, що я переконана, що це такий фестиваль потрібен і дітям, і батькам. Наскільки це потрібно місту чи організаторам? Крім мене, це інше питання, але такий фестиваль для дітей потрібен, оскільки дуже мало зараз в Україні створюється таких заходів саме для дітей. Для них найважче створити, їх найважче зацікавити, найважче залучити до цього, щоб вони самі прийшли і взяли участь. І винесли щось з того, не просто сказали, що ми там були там-то і там-то, і нічого звідти не взяли. От, тому це дуже потрібна річ, але чи буде він в цьому році, я наразі не можу однозначно сказати, тому що є деякі питання, які ще потрібно узгодити. І про новели готується, так. Це буде якась груба книжка чи це? От. Богдан Яничук так гахнув раз і таке найбільше видання. Я не думаю, що ні, це не буде груба книжка, це буде, я взагалі якось так уявляю такою невеличкою, такою, що можна в сумочку покласти, десь почитати собі вільний час, чи в дорозі, чи на роботі, десь відкрити. Тобто там маленькі історії, я дуже люблю притчі. І от десь там теж, напевно, щось таке проглядається, тому це щось таке має бути таке своє, кишенькове, домашнє таке. Можна було б з собою взяти. Так, як не гавали, ти достатньо. Добре. Дуже дякую вам, шановні читачі, що ви нас дивитеся і надходять до нас запитання навіть от зараз. І є запитання від Нії Сахарєва. Іро, чи ви не бажаєте стати українською Сельмою Лагерлеєв, так? Які стратегічні плани на майбутнє, щоб перевернути сучасну літературу? Як стосовно Нобелівської премії у галузі літератури? Коли пишете книжки, а чоловік на кухні? Жартуваю всерйоз, прошу. Дуже цікаві запитання, дякую. В якому порядку на них відповідати, навіть не знаю. Як вам зручно? Я думаю, що ніс. Ну, на рахунок того, коли пишу казки, я щойно відповідала, і я їх пишу в час, коли мене ніхто не чіпає, але це в основному буває, коли нікого немає вдома, або вже всі сплять. Тобто, не тоді, коли чоловік на кухні, а в цей час я чимось іншим займаюся.
або я на роботі, тому я пишу тоді, коли вже все спокійно. Так, як стосовно Нобелівської премії, не думала про це питання ніколи і не думаю, що зараз маю чим зацікавити настільки, що зробила ще якісь такі досягнення великі на таку поважну премію, тому я ніколи тим, чим займаюся, не займалася для чогось, для того, щоб мене нагородили, чи для того, щоб мені дали якусь премію. Це вже потім виявляється. Як було з книгою Валерним, я теж не думала, що це буде рекорд, але потім вияснили, що це таки найбільша книга, звичайно, я з радістю це прийняла. От, на інші питання, стратегічні плани на майбутнє, щоб перевернути літературу в сучасну. Теж такої сили перевертати я не думаю, що маю, так, щоб перевернути всю літературу. Роблю те, що можу і те, що бачу, що потрібно робити. Долучаюся до тих проєктів, які, як на мою думку, справді важливі і можуть щось дати і дітям, і літературі, і всі будуть у виграші. Перевертати наразі не намагалася. І от саме перше про самоуваження. Це якщо пан Нільс мені підкаже. Не знаю. На жаль. Будемо задержувати. Ну, напевно, що я відповів, що я буду таки Іриною Мацько. А стати якимось, напевно, не зможу. І та чи варто ставати кимось. Я буду собою, наскільки що зможу зробити, настільки буде мені. Ну що, ми якраз і час наш добіг до кінця ефірний, так? І запитання у нас вичерпані. Ну що, хотілося б ще якось підсумувати цю річ, зробити якісь висновки, так? Звичайно, тема цікава, і інакше вона б не привернула такої уваги читачів, і ми б не отримали таку кількість запитань, так? І тут же проглядається навіть запитання проблеми. Книжковий дитячий ринок, можливості батьків, бажання, небажання і батьків, і дітей зараз читати. Хотілося б, щоб це якось все-таки в позитив вирішилось. Ну, якщо для цього, але це ж мають працювати на це не тільки батьки, і не тільки, напевно, вчителі, а це має бути якась спільна праця. Звичайно, тут повинні бути всі задіяні, адже це спільна така мета, і як будуть, на чому будуть рости наші діти, на якій літературі, що вони будуть читати, як вони будуть виховуватися, відповідно, те ми будемо мати результатів. Тому це питання дуже важливе, і як деяких, є такі висловлювання, що дитяча література – це щось таке, це для діток, там можна віршик написати і достатньо. Це зовсім не так. Набагато важче писати для дітей, набагато важче видавати для дітей. І цим, перш за все, я думаю, повинна перейматися таки держава, підтримка повинна бути державна в усіх галузях, і в книговиданні, набагато полегшені якісь умови для того, щоб книга стала доступнішою для людей. Як ми знаємо, доступніша нам зараз чомусь російська книга, яка має якісь пільги, а для нашої книги, на жаль, цього немає. От, тому це все-таки держава повинна би якось відрегулювати. В тому ж самому телебаченні та сама ситуація. Так коротенько ще розповім. Я 4 роки поспіль була членом журі всеукраїнського такого фестивалю «Відкрий Україну», телевізійний це був фестиваль, на який присилали роботи свої телевізійні різні телекомпанії у
українські, тобто місцеві могли присилати. І перші, ні, там різні були номінації, там були і новини, і ну, повністю всі номінації, і кожен з членів журі міг вибрати, які номінації. Ну, звичайно, я була зацікавлена в культурних передачах, в дитячих передачах і в передачах про книги. І що дуже, дуже неприємно для мене було, що в перші роки була така номінація передачі про книгу. В цьому році такої номінації не було. Минулого року прийшло тільки три передачі на цю номінацію, тобто неможливо було навіть визначити переможця серед трьох, тому що три призові місця. А в цьому році цю номінацію взагалі зняли. І перевели просто. Так, тобто про книгу дуже мало. Дитячі передачі є, але ну, напевно, що не настільки належної якості, тому діти і тягнуться до цих закордонних таких і мультфільмів, і передач, оскільки там воно набагато яскравіше подано, набагато так цікавіше подано в тому плані, що дитина має постійно якусь картинку, яка міняється, і декорації, і все разом, тобто там витрачені на це набагато більші кошти, і дитяча передача вимагає того, щоб набагато більше туди вкласти. У нас цього немає, і напевно, що немає через те, що не підтримується. Ну, держава наразі робить дуже багато помилок, але зле, що вона робить ці помилки на дітях. Так, так. І це дуже сумно, тому що можемо, що я можу і наскільки можу. Я не кажу, що я щось велике роблю, просто хоча б такими маленькими якимись кроками, ну, без підтримки, можливо, десь якоїсь просто трошки підтримки, так як місцева наша влада підтримує все-таки ті проекти, які ми робимо. Тобто на такому рівні хоча б ми можемо щось донести до дітей. Успішним таким якимось бути, так. Ну, тішить, що хоч у нас в Тернополі залишиться острівець культури і острівець, де живуть люди, які люблять книжку. І зараз я дуже багато спілкуюся з людьми ну, по всій Україні, є такі люди, що дуже приємно, є такі люди і в Києві, і у Львові, і в Рівному, і практично по всіх містах, і в Франківську. Тобто є такі люди, які зараз згуртовуються і на своєму рівні, що вони можуть, те роблять, але роблять. Ну що, передаємо всім, хто любить книжку, привіт. Від нас і від нашої гості Ірини Маско мусимо завершувати наш прямий ефір і прощатися з вами. Так, всім щасливо, дуже вам дякую за те, що запросили. І я буду сподіватися наступних зустрічей. Наразі до побачення, до наступних зустрічей.